Не рахують людей. Росіяни бездумно відправляють свою живу силу просто на вогневі позиції українських бійців. Про це розповідають військовослужбовці, які нині тримають оборону біля Бахмуту. Там тижнями точаться запеклі бої. Ця ділянка фронту залишається найгарячішою. Її з усіх сил Москолота намагається захопити, застосовує все можливе озброєння, б'є з авіації, проте ламає зуби і засіває землю трупами. Ольга Калиновська продовжить далі її репортаж з передової. Раніше цей літак Міг-17 зустрічав військових біля в'їзду до міста. Нині цією дорогою Костянтинівка-Бахмут майже ніхто не їздить. Тут за кожних 100-200 метрів поля, яке наближає окупантів до транспортної артерії, цілодобово точаться жорстокі бої. На землі і в повітрі. Пролетіло. Саме головне, ми дуже мотивовані. Ви 14 у нас. Я розумію. Да. Нічого собі тут штуки літають. Ні, треба трошки вже. Тікати? Ще 2 місяці тому ці бійці зведеного батальйону розвідки здобували інформацію для богів війни, допомагаючи успішно мінусувати ворожу броню та артилерію під Бахмутом. Віднедавна ці воїни стали штурмовиками. Ворог пре, і кількість його все більше і більше. Тобто я вважаю, що Російській Федерації людський ресурс не потрібен. І вони їх м'ясо їх направляють на наші вогнові точки купою, так, як ото ордою в одне місце. Вони знищуються. І тому приходиться допомагати піхоті нашій славній. Вже виконуємо частіше не розвідні дані, як ото захищаємо штурмовими діями наше місто Бахмут. Серед тих, хто ретельно планує операції, Потапич. Штурм тривалістю у годину-дві, каже, планується 2-3 дні. Крім інформації про кількість окупантів в окопах, потрібно знати зброю, яка їх прикриває, і місця її розташування. Щоб спланувати добру операцію штурмову, і щоб люди залишилися цілі, це головна ціль для нас. У нас працює глибинна розвідка, це розвідники піші, а також аеророзвідка. Тобто, якщо ми не знаємо сил противника або розташування наших союзників, ми штурмові дії не плануємо, тому що це життя і здоров'я наших бійців. Натомість у рашистів усе з точністю до навпаки. У них штурмовики – це смертники. М'ясний підрозділ. Так називають оборонці тих, кого окупанти кидають у бій першими. У них тактика така, вони запускають першу групу. Це, скажімо так, м'ясна група у них кидає свої міномети, артилерію. Ті, хто дійшов, починає в окопах, підходить штурмова група. Після штурмової групи вже заходить група закріплення. Раніше такого не було. Раніше вони просто бігли толпою, хто дойде, то дойде. У нас була інформація, що на наш опорний пункт будуть заходити 91 человек Вагнера. Я принял решение, согласовал с моим командиром штурмовать позицію Вагнера. Перший штурмовий досвід днями отримали і прикордонники, які захищають Бахмут на підходах до міста. Дізнавшись про підготовку ворожого штурму їхніх позицій, оборонці атакували першими. Вони акуратненько віддихали, не подозревая о том, что их могут штурмовать. Значит, мы заходили, у нас было 6 человек, у нас была ночная винтовка, у нас были ночники, у нас были ПБСы. Хочу отметить, ПБС – это автомат с бесшумной стрельбы. То есть мы заходили в дома, тихонечко с глушителями уничтожали противника. Если мы сталкивались с противником, который нас уже увидел, засек, грубо говоря, и ведет с нами бой, мы закреплялись на окраинах позиций, на окраинах этого здания и, соответственно, гранатами, ихним же способом, как они делают, гранатами, поджигая дома, выбивая их подствольными гранатометами, делали своє діло. У нас це вийшло. Це було вперше, це було ефективно. Доки спілкуємося з прикордонниками, позиції неподалік бомбить російська авіація. Авіація.
Але ці російські сушки зазвичай літають тут недовго. За останній тиждень їх приземлили уже тричі. Востаннє 7 лютого штурмовик Су-25 прикордонники підбили з ПЗРК – переносного зенітно-ракетного комплексу. Авіації противника досить багато. На протязі доби може застосовувати противник авіацію 2-3-4 рази на добу, якщо це дозволяють погодні умови. На протязі останніх 7 днів Сили оборони Бахмута збили 3 повітряні цілі. Це 2 літака, 1 вертоліт. По периметру Бахмут захищають сили оборони. Всередині будівлі людей і тварин рятують пожежники. У цього загону багато роботи у понівеченому місті. Ми ще розвозимо технічну воду цистерною по різним районам. В штаті в нас є парамедики і швидкі допомоги, машини, які нам передала обласна адміністрація. Також, якщо поступають виклики про поранених, то намагаємося, якщо дозволяє ситуація і район виклику, то ще надаємо допомогу по швидкому направленню, швидкої шкури. Також у нас є ще евакуаційна група, «Фенікс» називається. Вона працює на броньованому автомобілі, капсулі. І вивозимо, якщо люди звертаються, що готові евакуюватися. Налагоджуємо контакт з волонтерами, забираємо і передаємо їх до волонтерів, а далі вони працюють. Вони ризикують життям щоразу, як виїжджають, і навіть коли чергують у пожежній частині, бо прилітає і сюди. Стіни та стеля будівлі зсередини поранені уламками російських снарядів. Наразі це стало набагато небезпечніше, ніж було ще 2-3 місяці тому. Тут залишилися саме такі кріпкі, міцні хлопці, які вже загартовані і працюють. Ось що таке Бахмут сьогодні. Дим, вогонь, смерть. І так тут щодня. Щодня тут горить якась будівля, в яку влучає російський снаряд. Ці охоплені вогнем величезній 3-поверховій будівлі, де розташовувалася Державна служба «Донецькгеологія» 90 років. Вона пережила фашистів і Другу світову і не пережила рашистів. За рік Великої війни окупанти не раз змінювали тактику на полі бою, але злочинна і страшна тактика випаленої землі, коли на місці красивих українських сіл та міст залишаються руїни і попіл, лише набирає обертів. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.